Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Я впевнений, що після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк, до речі, буде в описі. Також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. А ми поїхали! Заходимо в спецсервіс AdHurt, виставляємо українську мову та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив формат відео. Товар – плоскогубці зі змінними насадками 5 в одному. Ціна – 890 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо, на домені продається різні офери. Конкретно оголошення з нашим офером лише одне. Офер крутиться майже цілий місяць. Далі подивимось по ключовому слову «плоскогубці». Бачимо, товар продається через лендінги, багато різних рекламодавців, деякі оголошення крутяться більше ніж 25 днів. Конкретно наш рекламодавець на момент зйомки цього відео крутить офер аж 29 днів. Також зазначу, що по бібліотеці реклами Facebook товари й досі у відкруті. Товар продається. 7 із 10. Друзі, до речі, всі лендінги, які побачите в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів LP Mobi. І цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка сама продає, змінюєте текст та картинки на свій товар і вуаля, лендінг готовий. В LP Mobi є безкоштовний тариф без обмежень на один лендінг. При реєстрації подарунок топ-5 ніж на весь рік. Лінк буде в описі, реєструйтесь прямо зараз. А ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар, підставка, органайзер для взуття. Ціна 90 гривень. Також бачимо, що пропонують знижку при купівлі одразу декількох штук до продажі. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 27. Деякі оголошення крутились більше ніж 45 днів. Далі подивимось по ключовому слову «підставка органайзер». Товар в основному продається через лендінги. Бачимо, не так багато конкуренції. Товар підходить для продажу восени. Це осінній товар. Але потрібно продавати відразу декілька, щоб була хоч якась маржа. По бібліотеці реклами Facebook товари й досі у відкруті в рекламодавця. 6 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар термокросівки. Ціна 1900 гривень. Продають товар через лендінги. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 7. Деякі крутились більше ніж 15 днів. Далі подивимось по ключовому слову термокросівки. Товар продається через лендінги, інсташопи та інтернет-магазини. Бачимо, що деякі оголошення крутилися більше ніж 160 днів. Отже, товар продається. Звичайно, продаються різні види термокросівок. Також зазначу, що сезон цього товару – це осінь-зима. Товар підходить для продажі восени. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі у відкруті. 8 із 10. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар – розпилювач олії. Ціна 199 гривень. Продають товар через лендінг. Далі давайте подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Одне, яке крутиться 44 дні на момент зйомки цього відео. Також подивимось по ключовому слову «розпилювач олії». Товар продається в основному через лендінги. Бачимо, не так багато оголошень. Це масовий товар. Ціна плюс невелика. Але такі товари потрібно продавати завжди з допродажами. Також підкреслю, що по бібліотеці реклами Facebook товари й досі відкручує рекламодавець. Отже, товар продається в нього в плюс. 6 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар «блендер 2 в одному». Ціна 999 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо, різні офери продає рекламодавець, але лише одне оголошення з нашим офером. Далі подивимось по ключовим словам «блендер» та «блендер 2 в одному». Бачимо, що товар продається через лендінги та інста-магазини. Бачимо, є різні види блендерів з різним діапазоном цін. Деякі оголошення крутились більше, ніж 60 днів, саме нашого оферу. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товари досі у відкруті у рекламодавця. Товар вигідний рекламодавцю. 7 із 10.
Друзі, щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати CRM-систему LP CRM. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з потрібними сервісами. Ви можете підключити лендінги, інтернет-магазини або маркетплейси, автоматично створювати ТТН нової пошти або Укрпошти, чеки ПРО, автовідправляти SMS, підключати IP-телефонію та автоматизувати більшість рутинних дій в товарному бізнесі. А якщо у вас виникнуть питання, підтримка працює кожен день. Плюс 14 днів безкоштовного тест-драйву та при реєстрації подарунок 8 кроків побудові товарного бізнесу. Лінк буде в описі, реєструйтесь. А на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам це відео, сподобалась моя підбірка чи ні. Ставте лайк або дизлайк. Чому сподобалось, чому не сподобалось, жду ваші коментарі. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів по товарному бізнесу. Бувайте!